цапань – це завжди дуже відповідально. У філологів сесія взагалі дуже специфічна. Все взяла? Це телефон шпорами взяла. Це що? Взяла. Щас піду, стався, зароблю дінь, куплю обої, щоб всі віліки на стінах не вішать. О, щас зайду уміліна так. А, блін! Овца тупа. Петро Мартинович, ваш науковий керівник. А чи ти от така Петрі Шевченко знавства Нью-Йорк з вікна? Що-то це фото обої. Сідайте, давайте, перше питання. Перше питання. Ви можете так не списувати палівно? А що, телефон ви нашолі? Ну ладно, перше питання, писемність 19-го... Понятно все, понятно. Дуже добре. Я готовилась, Петро Іванович. Я бачу. Чесно, готовилась, чесно. Ви хоч розумієте, яку я вам можу оцінку за це поставити? Зараз я вам покажу зал козацької слави. Запомни хату! Оце та тут клинуть! І Папа Марі! І Пилачі! А це що таке? А це бунчуки горушного, не чіпайте руками, це просто не спільно. Хмельницького. Ой, Карнізи, що, йдем курсову вашу подивитися? Вот вона. А що така тоненька? Це просто тільки вступ. Мінус. Може, ви у мене тільки усна приймете? Усна? Усна. Місяць по небу. Громче, я тобі кажу. Комиссию.